очікування. Тепер бійці та офіцери Національної гвардії України, які нестимуть службу, пов'язану з охороною громадського порядку, виглядатимуть так. Нове взуття, штані, куртки. Раніше військові навішували спецзасоби на ремінь. Тепер для цього є розвантажувальний жилет. Було додано у нас розвантажувальний жилет, на який у нас може нормально кріпитися засоби радіозв'язку, бодікамери для фіксації правопорушення або просто спілкування з цивільними особами під час несення служби з охорони громадського порядку. Індивідуальна аптечка особового складу, в якому знаходяться усі необхідні медикаменти для надання першої медичної допомоги, кабру для пристрою для відстрілу гумових куль, якщо це військовослужбовець на строкову службу, або офіцер, або контрактник, це у нас вогнепальна зброя типу ПМ. Звичайно, тепліша. Раніше ми носили форму оливкового кольору. На ній ми надягали ремні, на яких навантажувалися спецзасоби. На даний момент зручніше носити всі спецзасоби на розвантажувальному жилеті. Куртка тепліша також набагато, ніж було раніше. Взуття також зручне. На зворотньому боці жилету – люмінесцентний надпис «Нацгвардія України», який світиться вночі. На рукавичках – спеціальні шкіряні вставки. Тепер не треба їх знімати, щоб користуватися службовим планшетом. Жетонів раніше також в екіпіровці не було. Це особистий жетон кожного військовослужбовця Національної гвардії України, де зазначається його номерний знак для ідентифікації особового складу для несення служби з охорони громадського порядку. Миколаївська частина 3039 отримала в новому 2021 році два нових автомобілі – це Renault Duster 20-го року випуску та Chery Tiggo 2, які оснащені спецсигналами, проблисковими маячками, радіозв'язком. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.